Добрий вечір. Новини на телеканалі Миколаїв. В студії Наталя Забазнова. На початку коротко про головне. До Миколаєва приїхав автобус-привид. Національна поліція шукає для нього найкращого водія. Маршрут потяга Миколаїв-Київ буде змінено. У котрій годині тепер прибуватиме поїзд до столиці? Дивіться далі у випуску. 11-річна дівчинка плете килимки для військовослужбовців на Сході. Сьогодні у Миколаєві на вулиці генерала Кирпенка сталося ДТП. Зіткнулася малотонажна вантажівка та мікроавтобус. Останній перекинувся на бік. За даними патрульної поліції, мікроавтобус «Форд» повертав з проспекту Центрального на вулицю генерала Кирпенка. Одночасно з вулиці Спортивної на проспект виїжджала вантажівка «ГАЗ». Під час цього маневру в неї і врізався мікроавтобус. Від удару «Форд» розвернуло, і він перекинувся на бік. На місце події прибула машина швидкої допомоги. Унаслідок ДТП травми отримав водій «Форду». Його госпіталізували. Мікроавтобус пошкоджено. Подробиці ДТП з'ясовує поліція. І у Миколаєві побував автобус-привид. Авто, що їде без водія, у рамках соціальної програми «Керуй» привезла до нашого міста Національна поліція України. Поліцейські шукають кращого водія. Миколаїв став третім містом в Україні, куди завітав автобус-привид. І де поліцейські будуть шукати йому найкращого водія. Чому саме автобус-привід? Тому що він для нас став символом безвідповідальності, некерованості. Якщо ви побачите, як він пересувається, то ви в ньому не побачите водія. Саме задум такий, що таким автобусом-монстром на дорозі може стати будь-який транспортний засіб, який виїхав на дорогу і має у себе за кермом некерованого або невідповідального водія. Великі чорні руки на кермі, що нависає над лобовим склом. По боках розірвані автомобільні шини та частина автівок. Так виглядає автобус-привид. І він шукає свого водія в кожному місті, куди завітає. У Миколаєві ним стала жінка Людмила Пух. Їй вручили відзнаку. А її онуці Ангеліні доручили прикріпити на лобове скло автобуса-привида наліпку «Найкращий водій Людмила Пух». Я дякую всім тим, хто зберігає вірність правилам дорожнього руху і свідомого водіння. 70-річна Людмила Пов зараз на пенсії, але й досі за кермом. Має 40 років водійського стажу. Кермувала вантажівками. Каже, мріяла з дитинства стати водієм. А коли прийшла влаштовуватись на роботу до автопідприємства, її не хотіли брати. Я прийшла, була маленька, худенька, на мене подивилися, не хотіли навіть мене брати. Куди? Куди ми її візьмемо, куди ми її посадимо? А я плачу і просюся, візьміть і все, бабачте, ви не пожалкуєте. Людмила Пов за роки роботи отримала 4 водійські категорії. Їй присвоєно найвищу кваліфікацію водій першого класу. Каже, пишається і цією нагородою. Це дуже, дуже велика нагорода для мене, я дякую за нагороди. А водіям хочу побажати, щоб були уважні на дорогах і поважали один до одного, уступали, якщо навіть і хтось там і нарушив, а ти прав, уступи лучше, хай буде так. Ну, щоб не було аварій, не було смертей, не було, бо кожного жде вдома сім'я, і діти, і внуки. Організатори дали змогу бажаючим з допомогою спеціальних окулярів побути на місці п'яного водія. Потрібно було пройтися прямою та хвилястою лінією і не збитися зі шляху. Наступним містом, куди рушить автобус, привид шукати кращого водія, стане Хмельницький. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. У публічному акціонерному товаристві «Укрзалізниця» повідомили про зміну маршруту потяга «Миколаїв-Київ». З 9 грудня поїзд рухатиметься за новим маршрутом «Миколаїв-Луцьк». Слідуватиме потяг через Київ, Фастів, Бердичів, Шепетівку, Острог, Рівне та о 12.53 прибуватиме до Луцька. У Києві зупинятиметься о 4.19 ранку. Зараз потяг прибуває до Києва о 5.54. Саме ним звикла їздити у відрядження Галина Щерба. Жінка каже, зміною часу прибуття незадоволена. Це буде дуже незручно, тому що метро відкривається о 6.00.
Це 2 години доведеться просидіти на вокзалі в холоді і між зовсім різними людьми. І якщо просидіти, то ще не так і погано, тому що дуже часто приходиш на вокзал, а всі місця зайняті, хтось спить, хтось їсть, а хтось своїми справами, а хтось сумки поставив на сидіння і немає місця. І мало того, що на вокзалі не дуже зручно, і ще й потрібно буде півночі витратити ось цей час на очікування. Я вважаю, що така ініціатива абсолютно незручна для нас, миколаївців. Народний депутат Борис Козир звернувся до виконуючого обов'язки голови правління «Укрзалізниці» Євгена Кравцова з проханням скоректувати час прибуття потягу з Миколаєва до Києва. Я сказав, що мешканці Миколаєва не задоволені тим, що він буде прибувати до Києва в 4-й годині ранку, що це буде незручно миколаївцям. Я його переконав, що треба зробити прибуття в 6-й годині. Він сказав, що окей, зараз дасть команди, і ми зробимо змінимо розклад. Зараз я чекаю, коли буде фідбек. І коли розклад, я вам доповім, коли це буде. За 1.5 години після телефонної розмови Борис Козир повідомив, що директор департаменту пасажирських перевезень далекого спрямування ПАТ «Укрзалізниця» Олександр Красноштан повідомив про зміну часу прибуття потягу з Миколаєва до Києва. Потяг Миколаїв-Київ пасажирський, номер 122, буде відправлятися 19.22. Прибуття 5.54 або 5.45. Потім цей потяг буде йти до Рівного. До Рівна. Будуть окремі вагони, які будуть прямувати з Миколаєва на Рівне. Можна буде купувати прямий квиток. А частина буде вагонів, де купувати треба буде в Києві. Ну, Київ-Рівно. Будуть змінені 2 вагони зі старих на нові. 2 вагони будуть нових. Все залишається так, як є. Для мешканців Миколаєва буде зручно. Світлана Кльосова, Наталя Забазнова, Артем Балібов, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини. На території Миколаївської бібліотеки філії для дітей номер 4 тече вода. Причина затоплення поки невідома. На місці працюють співробітники міського комунального підприємства «Миколаївводоканал». Під час робочого дня співробітники помітили, що з бібліотеки неможливо вийти. Поблизу закладу всюди була вода, рівень якої сягав порогу будівлі. Ми одразу екстрено почали дзвонити по всім нашим водоканалам. Ми одразу терміново почали дзвонити по всім нашим водоканалам. Чекали ми служби, щоб до нас хтось приїхав 4 години. Протягом 4 годин нікого у нас не було. І щоб якось ми дзвонили, пояснювали, що у нас повна бібліотека дітей. Ми пояснювали, що нам дітей треба якось евакуювати. Добре, у нас є чорний хід. Ми дітей, батьків виводили через чорний хід. Прискорити приїзд працівників аварійної служби вдалося після дзвінка до адміністрації Заводського району. Ми дзвонили вчора, просили, щоб вони ускорили процес приїзду цих служб. Ми дзвонили вчора, просили, щоб вони прискорили процес приїзду цих служб. Вони дзвонили, їм обіцяли, сказали, що служби виїхали, але служби дуже довго їхали. Сьогодні зранку заступник голови Заводської адміністрації був у нас. Він подивився все, що він зняв, усе це на телефон. Він передав усе голові адміністрації Дмитруку Віктору Мироновичу. І вони зі свого боку теж продзвонювали у служби, щоб прискорити процес нашого порятунку. Нашого спасіння. Катерина Шмалько говорить, вода натекла з каналізаційного колодязя. От у нас забор, стіна, за стіною знаходиться люк води. Ось у нас паркан, стіна, за стіною знаходиться люк води водоканалу. І звідти фонтаном йшла вода. Потім приїхали служби, нам прочистили каналізацію, у нас тут стоки. І вони ввечері пізно відкрили цей люк каналізації. І вода стала хоч якось відходити. Сьогодні вранці працівники аварійної служби перекрили воду по всій вулиці. Причина витоку води та строки усунення неполадок невідомі. У міському комунальному підприємстві «Миколаївводоканал» повідомили, усю інформацію озвучуватимуть завтра. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Співробітники Заводської районної адміністрації здійснили санітарний рейд вулицями міста. Члени комісії інформували людей стосовно утилізації опалого листя.
Ми хочемо сповістити людей про акцію, яку проводимо щодо спалювання листя. Щоб люди знали, що листя треба спалювати. Тобто не спалювати, а вивозити на звалище, у спеціально відведений кар'єр на Мішково-Погоріловому. Ми роздамо листівки і будемо закликати до цього, щоб не було підпалів листя, щоб не дихати, щоб наші діти росли здоровими. Листя не можна спалювати, це ми знали. І ми, коли збираємо листя тут біля нашого будинку, бачите, мішок лежить. От, ми її складаємо в мішки і потім вивозимо. А таких випадків, щоб спалювали в нас тут на вулиці, ми не бачимо. Одинадцятирічна Лідія Немлій плете килимки зі старих футболок та відправляє їх на схід для військовослужбовців. Плести килимки з одягу Ліду навчила мама Юлія Немлій. Ми купили в секонд-хенді такі величезні футболки, і мама їх різала, і я плела. Мама мене навчила. Перша партія килимків, 15 штук, вже у військових на сході. Ліда зробила на своїй сторінці у Фейсбуці пост, в якому просить, якщо є старі футболки, заносити на волонтерський пост на автовокзалі. Тут треба не перепутати, тому що там є коса одна сторона, друга сторона, і потрібно через них петелька робити. І треба не перепутатися, тому що із цього може не килимок не бачиться, а гніздо. Волонтерством Лідія займається з 6 років. Навіть має позивний. Волонтерському посту мама мені назвала «Моя мишечка». Військові підхопили і всі мене назвали мишкою. Чергуючи на волонтерському посту разом із мамою, з маличку спілкується із військовослужбовцями та допомагає там, чим може. Згадує різні історії. Я пам'ятаю одну історію, коли один військовий запропонував «Давай я поємо якусь пісню, яку ми обоє знаємо». І я сказала, ну давайте гімн. А я, ну він такий, ну давай. Ми почали піти, а всі таки стали, руки на серце поклали і теж почали відпивати. Дівчинка каже, приклад у волонтерстві для неї мама. Почалися анексія Крима. Ми саме з Крима. Для нас це дуже болюче питання. Почали виходити ті хлопці, яких я ще по Криму знала, от, сюди на материкову Україну, не було навіть думки, чи допомагати, чи ні. Мама підтримує доньку та допомагає у всьому. Ставлюся до цього дуже добре. Хтось в сім'ях бачить в дитині спортсмена, ця душевна дитина, вона до добра дуже тягнеться. Коли починали от з 6 років вона малювати, то ніхто ж не думав, що це війде в 5-й рік. І ніхто не знає, коли це закінчиться, да? На жаль. То сьогодні це вже затягнулося, а далі вона сама вже каже, мама, говорить, а як я виросту, у мене будуть діти, і вони мене запитають. Ти ж була вже доросла, а що ти робила? І вона говорить, я знаю, що я змогу це з впевненістю відповісти, що я була на допомозі. У майбутньому Ліда мріє стати журналістом або режисером. Не збирається зупинятись і у волонтерській діяльності. Мріє, аби скоріше закінчилась війна. І хоче розповідати про свою діяльність. Я хочу їм розказати про моє волонтерство, щоб вони знали, що я не просто Ліда, а мишка. Валентина Гурова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі.